Володар Кубка УЄФА «Донецький Шахтар» повернувся додому. На батьківщині команда зустрічала як справжніх героїв. Свої захоплення та вітання вже висловили всі перші особи держави. Тут вони були одностайні, як ніколи. Привітали помаранчево-чорних і одвічні друзі-суперники – київське «Динамо». Що відбувалося за лаштунками матчу та як святкували свою перемогу футболісти, бачив Олексій Маргіїв. Вони зробили історію. Першими за часи незалежної України взяли футбольний Єврокубок. Обігравши у фіналі останнього розіграшу Кубка УЄФА бременський Вердер 2-1. Але 120 хвилин ігрового часу забрало у футболістів донецького Шахтаря стільки сил, що після гри на емоціях практично не залишилося. Виснажені гравці у мікзоні навіть не знали, де сам трофей. І медалі більшість футболістів сховали у кишенях та сумках. Але всі зійшлися на тому, що виграли заслужено і досягли своєї мрії. Здійснилася одна з таких з дитячих мрій. Я скажу так, коли сьогодні вийшов на фінал, побачив взагалі всю цю організацію, відчув суперник, вся ця аура, поле, газон, розумієте? І розумію, що зараз за таких ігор, в принципі, граєш в футбол, і це тут, це важко передати словами, це було неймовірно, а коли ще виграєш таку гру. Я вважаю, це була дуже інтелектуальна гра, але Шахтар мав забивати більше голів. Нормальним був би результат 4-1. Можна поздравити всі мої колеги, тренера, президента, болельщики, тому що цей кубок, це було для всіх. Ну, перед ігрою ми були впевнені, що краще. Тільки це повинні були провести на полі. Виграти, забрати кубок і поїхати в Донецьк. Все. Справжнє ж розуміння тріумфу прийшло до гірників у четвер у літаку по дорозі додому. У ньому футболісти співали, танцювали, роздавали автографи та фотографувалися із Кубком УЄФА. А в Донецьку команду очікував королівський прийом і тисячі прихильників. Вони оваціями зустріли капітана Стерну, головного тренера Луческу, а потім і всю команду. Попри великий успіх, містер дав на святкування команді лише кілька годин четверга. Вже у п'ятницю – тренування і підготовка до останніх матчів Чемпіонату України та фіналу Національного кубку. Луческу каже, ми – професіональна команда, і тому повноцінне святкування можливо лише по завершенні сезону. А вже у серпні Шахтар битиметься з Манчестер Юнайтед або Барселоною за Суперкубок УЄФА. Із Стамбула та Донецька Олексій Маргіїв, Сергій Кириченко. Новий канал.